Початку активної фази бойових дій, а саме з 24 лютого 2022 року, співробітниками відділу поліції встановлено та затримано 5 осіб, які є так званими коригувальниками ворожого вогню, які передавали інформацію ворогові щодо переміщення нашої військової техніки. Вказаних 5 осіб, 4 затримані в порядку статті 208, відносно них обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Контингент вказаних осіб є різноманітним. Перший був місцевий інженер з заводу, також була жінка молода, хлопець, близько 30 років, особа, яка знаходиться на обліку у психоневрологічному диспансері. І остання особа, яка раніше працювала в таксі. Отримана оперативна інформація стосовно неї, що вона є активним посібником російських окупаційних військ, підтримує стосунки з представниками незаконних сполучених формувань. Живу в районі школки. Проживаю постійно тут. Мене задержали за те, що я передавала некоторые сведения, я не знаю, как куратор. Ну, є особи, які будь-яким способом виходять виконавців, інтригують їх щодо надання грошової винагороди, затриманої інформацію та підтвердження ракетних ударів. Перше наше спілкування було ще в 2014 році. Как-то он говорил, что он когда-то там, не знаю, молодость, лето, жил в Дружковке. Голосовое, ну, поприветствовал, спросил, в городе я нахожусь или нет. Так, еще не пытался? Ну, спрашивал, есть ли у нас в городе техника. Он говорил, что они хотят только уничтожить технику. 30 серпня 2022 року російськими окупаційними військами було задано 4 ракетно-бомбові удари по місту, а саме по об'єктам інфраструктури, 2 загальні освітні школи та будинок спорту. Після обстрілів вказана жінка отримала від своїх кураторів необхідність щодо підтвердження влучання. Вона говорила, що їздить гусенична техніка. Сказала, що напроти вдома там в садіки знаходяться воєнослужащі. До кінця не осознавала, які може це последствия, тому що больше их не прилеты попадали все, как они хвастались там своим точным оружием, попадает все в частный сектор. Наразі слідчим управлінням Служби безпеки України внесені відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 114 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України. Він платив вам якісь кошти? Ні, він навіть не предлагав мені взагалі об этом речі. А чого ви це робили? Що вас спонукало? Не знаю. Получается, о собственной инициативе. Я думала так, что-то может измениться в стране к лучшему и будет наступить мир. Хотелось, чтобы мои дети жили при войне. И тем самым вы решили помочь другому? Получается, да.